Як ми бачимо, на Заході дуже довго зволікають з рішеннями про надання Україні важкого озброєння. Все ж таки виділяють допомогу, але не в таких обсягах, яких цього хоче офіційний Київ. Як ви вважаєте, Захід хоче, щоб Україна перемогла чи все ж таки не програла? Це питання ключове, тому що від того, у який спосіб Україна переможе, залежить не лише майбутня доля нашої держави, і не тільки Росії, а всього північно-атлантичного простору, як колись модно було казати, від Ванкувера до Владивостока. І оскільки, на жаль, на Заході не мають чіткого уявлення, яким має бути майбутнє цього простору, вони ще не зрозуміли, у який спосіб постросійську територію треба трансформувати. От саме через це вони побоюються надто швидких рухів в бік України, надто серйозного її посилення у військовому плані для того, щоб отримати перемогу найближчим часом. Бо уявіть собі, що ми отримуємо всю необхідну нам допомогу, виходимо через місяць на наші рубежі, які визнані міжнародним правом. І це означає, що в Росії починається період непередбачуваності. Бачите, в російській ментальності цар – це непереможна постать, це помазаник Бога на землі, він не помиляється, він не програє. Тим більше, що сам Путін, власне, за останні десятиліття створив міф Росії як страни-побідительниці. Ви ж пам'ятаєте всі його заяви про те, що це ми побіділи в Великій Отечественній війні, і нам не нужны ніякі українці, взагалі ніхто інший, тому що ми самі це зробили. Ця псевдоідеологія, просякнута оцим от шовінізмом, вона стала основою для більшості росіян. І тепер, коли ситуація наближається до розв'язки, у цих самих росіян виникне очевидне питання, як же ж так, це ж наш цар, і він раптом програв, значить це не справжній цар, його треба змінювати. Ну і так починаються ті процеси, які реально не матимуть нічого спільного з традиційною російською політичною системою. Відтак почнуться вимоги зміни царя. А ви знаєте, що в історії Росії ці зміни були виключно кривавими, непередбачуваними, а тепер до цього ще треба додати ядерний фактор, і саме це все разом дуже серйозно стримує наших західних партнерів від того, щоб пришвидшити оцей процес. Поки що вони лише почали розмірковувати над тим, що робити з цією постросійською територією. Поки що немає чіткого бачення цих процесів, тому і така доволі млява, скажімо так, в даному випадку активність з постачання.